Михайло Андрійчук був не тільки художником, а й графіком, монументалістом та каліграфом, розповідає директорка Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська. Додає, 33 представлені роботи в експозиції як символ української абетки. Це твори, які ми зробили серійно. Це і присвята творчості Шевченка, це і ті будиночки, і у тих роботах, і сум за тим колишнім Проскуровим Хмельницьким, якого ми вже не бачимо. Це ті його ранні аркуші графічні 62-го року, які є його дипломною роботою, а також твори, присвячені образу жінки. Також у відеоформаті ми представляємо останню роботу Михайла Омеляновича – це абетка «Загадка». Художник працював над ілюстраціями та писав віршовані загадки для дітей. Син митця Тарас надав ці твори для представлення на виставці. Їх можна побачити у відеоформаті. Працівники музею віршами відомих українських поетів відобразили творчий шлях Михайла Андрійчука. Мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко пригадує, на кожну персональну виставку Михайло Андрійчук готував нові роботи. Художник повинен бути один на один з своїм твором, ніхто не повинен заважати. Але те, що народжувалося, воно якось так не просто спонтанно, він дуже багато читав. У нього завжди звучала якась музика, коли він працював, і це навіювало щось. Тому і є надзвичайно багато тем, які розкривають його душу, його щирість, його любов до людей, до життя. І це і біблійна тема, тому що він був глибоко віруючою людиною. І тема Шевченка, Шевченкіана, надзвичайна у Михайла Омеляновича. І тема української народної пісні, і казки. Колега Михайла Андрійчука Яків Павлович каже, разом працювали не один рік. Україна втратила надзвичайно талановитого, здібного художника, графіка, художника, живописця, художника-монументаліста. Творчість Михайла Омеляновича Андрійчука – це ціле явище в українській графіці. Світла пам'ять йому – це людина, така виняткова людина. Він для всіх був вчителем. Переглянути виставку можна до 5 грудня. Нагадаю, Михайло Андрійчук помер 1 листопада цього року на 92-му році життя. Митець був заслуженим художником України та почесним громадянином міста Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.